Доброго вечора! Сьогодні середа, 22 серпня. І до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. Розпочне інформаційний вісник виступ президента України Петра Порошенка про нову українську школу та новітні стандарти освіти по всій Україні. Продовжить вісник відеорепортаж про робочу нараду щодо контрактної служби в Збройних силах України. Про те, чим живе наше місто, розповів в інтерв'ю міський голова Віталій Савенко. Далі у віснику виступ начальника Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Олега Масла. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні. Про це більш детально далі у випуску. Розпочне інформаційний вісник виступ президента України Петра Порошенка про нову українську школу. 1 вересня всі учні 22 тисяч перших класів, які є в Україні, а це 448 тисяч школярів, почнуть навчання вже за, нарешті, новим державним стандартом. Нам з вами потрібна освіта, яка формує здатність не лише для учня грати за вже встановленими правилами, але й вигравати в умовах постійної зміни ситуації. Ми не тільки даємо учню знання, але навчаємо його постійно вчитися. Прибираємо страх перед навчанням. Робимо впевненим в тому, що він здатен освоїти будь-яку дисципліну. Нам з вами потрібна освіта, з якою ми з вами війдемо на рівних до європейського освітнього простору. Це не мрія наших вчителів, учнів і батьків. Це вже початок втілення вже зараз нової української школи. Друзі, дорогі мої, однодумці, ви провели колосальну роботу. І ми з вами реалісти і чітко знаємо, яким довгим буває шлях від документу, від прийняття закону. Хтось думає, що все, робота вже закінчена. Навпаки, робота тільки починається. Бо від його втілення в життя залежить доля. Не лише доля закону, не лише доля освіти, а залежить доля держави. І отже, ми маємо констатувати і розуміти, що перед нами величезна робота з виконання його положень, а значить, втілення в життя наших надій. Підкреслюю важливість підвищення кваліфікації вчителів іноземних мов. Дуже важливо, щоб українець по закінченню української школи міг вільно володіти мовою, бо зараз це не ті умови, що були колись, коли ми жили за залізною завісою. Хочу наголосити, що мій указ про рік англійської мови запустив процес змін в цій надзвичайно важливій сфері. Іноземна мова – це як повітря, без якої ти не будеш конкурентоздатним фахівцем в будь-якій галузі. І дуже важливо, що до цих наших проєктів зараз на наше прохання долучаються наші іноземні партнери. Започатковано разом з нами велику кількість міжнародних ініціатив. Юлія Михайловна має, і ви всі, потужного агента всередині моєї родини. Бо зранку до вечора Марина Анатоліївна, моя дружина, чітко питає мене, що я зробив для інклюзивної освіти. Отак само і вас мають питати. Тільки тоді буде успіх. Цього року планується відкриття 8212 інклюзивних класів. Звертаю вашу увагу, лише за один рік, це Марина мені точно сказала, за один рік ми збільшили кількість класів на 40%. Уявіть собі кількість людей, яких ми повернули до нормального життя, і з шаною і повагою ставимося до людей з особливими потребами. Це не просто ставлення учня, директора школи чи міністра. Це ставлення країни. Це іспит країни на те, щоб бути європейською і цивілізованою.
Ми маємо дуже піклуватися і цінувати покоління, яке не жило за комуністичних часів, яке не жило в СРСР. Це наш якір європейськості. Це наша рушійна сила змін. Я вірю в українську молодь. І я вірю, що це зробить нова українська школа. Продовжить інформаційний вісник відеорепортаж про робочу нараду щодо контрактної служби в Збройних силах України. Сьогодні, 22 серпня, голова районної державної адміністрації Ігор Черногод провів робочу нараду по питанню контрактної служби в Збройних силах України. Очільник району вкотре наголосив на важливості захисту рідних кордонів для збереження цілісності і незалежності України. Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором. Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині. Я ніколи не дам! Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою. Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую Україну. Я готовий виконати наказ. Я служу Україні! Я частина команди. Я ніколи не здамся. Я служу Україні. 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 Я служу Україні! Про те, чим живе наше місто сьогодні, розповів в інтерв'ю міський голова Віталій Савенко. На сесії перше питання розглядалося – це прийняття рішення про об'єднання громад. А також такі позачергові сесії відбулися у Центральницькій сільській раді та Яхнівській сільській раді, де депутати одноголосно проголосували, що у нас на нашій сесії, що на сесіях Центральницької сільської ради, Яхнівської сільської ради про утворення об'єднаних територіальних громад. І відповідності до чинного законодавства, яке на сьогоднішній день є, від цього часу лікується утворення об'єднаної територіальної громади. Відповідно, 17 числа, проголосувавши за дане рішення, в 3 години я вже отримав рішення, усі в оригіналах, і ми ці оригінали рішень завезли на Київську обласну державну адміністрацію. Київська обласна державна адміністрація підготувала відповідні документи на ЦВК, і, бо 17 числа був останній день прийняття документів, а документи відповідності до чинного законодавства приймаються за 70 днів до початку виборів, а ви знаєте, що 28 жовтня по плану вибори до ОТГ, і наші документи вже якраз вчасно потрапили, хоч в останній день, але вчасно потрапили до ЦВК. І тепер ждемо рішення ЦВК про оголошення виборів до громади, до очільника громади, до депутатів громади вибори і вибори сільських старост, які надали згоду на об'єднання. Це така видата подія. Потім в нас ця сесія теж ми всі почистили зокрема. Уже ви знаєте, що через декаду, через 10 днів осінь наступає. Надо було, і, ну, ми вже готувалися, підготовка до зими, ми вже давно готувалися. Але ж ті кошти, які в нас там залишки були, ми все підчистили. Нам треба в цьому році купити. І тому в нас ця сесія була така, можна сказати, більш фінансова. Тому що 22 питання було фінансових. Це ми прийняли рішення про те, що виділили 1,5 мільйона на наше комунальне підприємство «Мироновка житло». Ми закупимо мусоровоза, бо в нас вже старенький мусоровоз, а і зиму він би міг би вже не витримати, бо там і рама лопнувша, і все остальне. А ви знаєте, що сміття – це небезпечно, екологічно, якщо його вчасно не вивозить, і все остальне. То ми виділили кошти на закупку етап. А також та зима, як показала, що вона була сурова, і ви пам'ятаєте, як опади, така місячна норма опадів випало, більше 60 сантиметрів сніга,
то ми вирішили питання теж, щоб купити на наше комунальне підприємство «Мірунок та благоустрій» новий трактор з ведучим передком, тому що техніку треба поновляти. І тому ми майже 550 тисяч виділили на закупку. Також ми на утримання садочків, тому що техніка теж ламається, там і на пральну машинку, і на різні інші. Також виділили кошти на скульптурки до Дня міста, а воно буде 15 вересня, і в нас ювілей нашому місту, буде 50 років виконуватися, як місто Мироновка в статусі міста, тому що в 1968 році президію Верховної Ради нам надано було СМТ Мироновка, було надано статус міста, в якому ми зараз знаходимося, рівно 50 років, буде виконуватися, ми приурочуємо цю свято на День міста і будемо святкувати. Також ми відкриємо на День міста, вже в нас традиційно стало, що ми якісь зони відпочинку до Дня міста відкриваємо. Ми відкриємо на Пироженка там зону відпочинку. Якщо ви бачили, ходили, там вже плиточкою виложено, вже ми комплекс дитячий поставили, ігровий. Будуть в найближчий час встановлені скамейки, вже освітлення там зроблено, урночки будуть поставлені, а також декоративна скульптурка, яка виготовляє наш скульптор, який козаків ото зробив так, що в нас буде встановлено там коти Горошка із Змієм Гориничем. Теж буде красива така експозиція. Я думаю, що миронівчанам воно понравиться. Це, і я думаю, ми в подальшому, ви бачите, що ми від центру йдемо далі, далі, там в районі Миронівчанки зробили, зараз в районі Цукрозавода зробимо. Є в нас в планах, там же в районі Цукрозавода, там є колись було футбольне поле міні 42/22. Ми вже виділили проєктно-кошторисну документацію, я її завіз на область. Як тільки буде сесія, я думаю, що при сприянні наших обласних депутатів будуть виділені кошти на міні-поле, це в іскусственному покритті. Ми зробимо там ще одну спортивний майданчик, тому що там житловий комплекс, він дуже здоровий, багато будинків, багато квартирних. І так потихеньку будемо розвиватися в сторону Росави. Найближчий час у нас ми знайшли спільну мову із нашим сільхозпідприємством, це «Урожай», яке, значить, вони виділили 90 тисяч коштів. Трошки буде співфінансування на цій сесії, ми теж співфінансування буде міської ради. І ми на в'їзді в Мироновку, там де стела наша Мироновка, красива така мозаїчна, виложена, я думаю, що вони нам поставимо там пам'ятник мамі. Ну, там буде, я зразу розкрию секрет перед миронівчанами, там буде зроблена така стіна, віконце, двері, вже скульптор працює на цьому плані. Я думаю, що до Дня міста, може, вона буде і встановлена. Там буде мама така старенька сидіти, вона чекає, виглядує в віконце і жде, що до неї хтось приїде. І будуть такі написані слова: «Приїжджайте частіше додому, бо не вічні, не батько, не мати. Приїжджайте частіше додому, бо можете їх не застати». І чому ми там прийняли рішення поставити? Багато київлян, багато з інших населених пунктів, у нас траса розташована, ви знаєте, що Київ-Дніпропетровськ чи Київ-Донецьк, як вона називається. По цій трасі дуже багато їдуть і до мам, їдуть і від мам. І це як буде візитівка в наш город, що да, наша місцева влада, наші миронівчани дуже шанують мам, а також до мам приїжджають і наші студенти, і все. І це буде як виховний фактор для дітей. Ну, це такі плани наші на майбутнє. Я думаю, що фінансово воно підкріплені ці всі плани. Тепер осталося засучити рукава і робити. Я думаю, що ми все ті, які плани ми ставили перед собою, ми їх поставимо. І це. Також, користуючись нагодою, ну, ви бачите, ви знаєте, що 23 числа в нас буде святкуватися День Незалежності, буде святкуватися він, ну, в грандіозному такому етосі, Мироновка ніколи так не святкувала, тому що я так знаю, що буде вся округа у нас, планується губернатор тут будь, і чуть ли не обласні заходи це будуть.
Ну, відповідно, Мироновська міська рада і працівники комунальних підприємств, як з'їдуться керівники всім, нам вже теж не хочеться в грязь лицем упасти. Ми до цього готувалися, ми зараз робимо покоси. Ви бачите, що в цьому році обільні такі опади дощові, що та трава росте. Ми вже ще такого, навірно, я от сьомий рік міським головою, ну ще скільки ми не косили, як у цьому році. Майже тиждень проходимо, ми косимо цю траву, а ви ж подивіться, які площаді. У нас площаді покосів, наверно, в 2-3 рази більше, ніж був в Славі, в Томка-Гарликуш, бо там ну, зелені зони, а в нас же зелені зони дуже великі по соборності, але це і красиво. Як є зелені зони, є деревця, це дуже красиво, що є і є що творити. Ми в цих зелених зонах, я дякую тому архітектору, яку планував Мироновку, і нашу центральну вулицю, що в нас є така можливість на сьогоднішній день робити такі зелені зони. Бо то, що інші міста такого не мають. Ви подивіться, яку ми центральну площу зробили. О, я думаю, що не стидно нам буде, як з'їдуться гості. А зараз ми займаємося благоустрім, побілкою, порізкою, підстрижкою. Те, що я, то ми ним постійно займалися, ну ми, але ж хочеться лицем грязне вдарити, то ми відповідно готуємо город до прийняття гостей. Я думаю, що ми їх достойно зустрітимо. Також мені б хотілося, користуючись нагодою, подякувати всім тим, хто дав нам добро на цю об'єднану громаду. Ну, дуже складно було переконувати, ви знаєте, що я над цим працював з моменту виходу нашого законодавства про добровільні об'єднані громади. Да, є там якісь недопрацювання в цьому законі і все остальне, але ж на сьогоднішній день пів України вже об'єдналося. Це неминучий процес, ми будемо об'єднуватися. На сьогоднішній день я, як завозив документи, вже 100 громад, ще помімо 450, які в нас на сьогоднішній день є по Україні і в яких проведені вибори, ще 100 громад чекають виборів. І ще документи підвозять. У нас по Київській області на сьогоднішній день отримали позитивний висновок і поданий по ЦВК. Це наша і Ржищівська громада. Це документи. Це, звісно, печально те, що наші населені пункти, такі як ПІІ, Грушів, по перспективному плану. Ну, ви знаєте, що ПІІ вже прийняло рішення про Ржищівську громаду. Зараз Грушів, бо там депутати піднімають, хоча сільський голова там хоче до Мироновки, але ж депутати піднімають питання щодо Ржищева, і воно в відповідності до перспективного плану. Тобто погано, що Мироновський район лишається доступу до Дніпра. І ця придніпровська ця зона вся, вона відійде до Ржищівської зони. Але отрадно те, що міська рада теж попрацювала, і ми, до нас буде приєднано в відповідності до перспективного плану село Івановка, село Новомихайловка, Буславського району. В принципі, по кількості населення ми нічого цього. Єдине, що хотілося б сказати, що на сьогоднішній день ця громада, яка відходить, вона нараховує 42% населення нашого району. Це майже 14 тисяч населення, це буде утворена така громада. І мені, користуючись нагодою, хотілося б подякувати всім, хто участвував, а велику участь прийняв в цьому, бо я його обідив, може на те була Божа воля, що в нас святкувалося в свій час 20 років Мироновському хлібопродукту. І я зміг нагоду поспілкуватися із нашим самим більшим платником податків, це Юрієм Анатолійовичем Косюком, якого я обідив, і він в мою підтримку. Це величайшу позицію в цьому і даже революційну, і проявивши політичну волю, це зробив Олександр Васильович Жукатанський, саме основний теж платник податків у нас. Він теж підтримав мене у об'єднаній формуванні цієї об'єднаної громади. Також депутати наші, депутати сільських рад, які підтримували, це центральна сільської ради, це Яхнівської сільської ради, і населення цих населених пунктів, бо то, що були проведені громадські слухання, населення нас теж підтримало про об'єднану. Ну, я не буду говорити, які вони метарства було, і тиск на них був, і все остальне, але ж я дякую тим сільським головам і всім і виконавчим комітетам, і депутатському корпусу, який не здався, і ми йшли до кінця у цій об'єднаній громаді. Також дякую сільським головам, з якими було порозуміння, бо ми зустрілися, ну ви ж розумієте, як було політичну волю проявити губернатору,
А він проявив її політичну волю. Ви знаєте, як на останньому зібранні він казав, що ми побачимо економічно, як отримуємо висновок від Мінфіна, від Міністерства економіки, і ми такий висновок позитивний отримали, що така громада може бути, і в подальшому вона може перспективною бути, і розвиватися ця громада. І тому, але ж тут вибори, я розумію, що губернатор він не хотів роз'єднання району, тому що ну, різні кривотоки йдуть на цей план. Але ж відповідно до перспективного плану, всі ті населені пункти, які на сьогоднішній день не дали згоду, вони мають право приєднатися до об'єднаної громади. Я думаю, що вони таке право своє використають. Я чим обідив сільських голів? Кажу, надайте нам можливість хоча б в такому форматі об'єднитися, і ви за рік, там, за два, коли ви свій вибір зробите, ви побачите доцільність цього об'єднання. Якщо є якісь результати. А на сьогоднішній день у нас в цих населених пунктах на Центральному, в Яхнах, є дуже великі проблеми. В Яхнах з водою, це такі критичні проблеми. Ті ж дороги, ті ж ліфти, які більше 20 років на Центральному не працюють, де люди вже виїжджають, тому що старенькі люди не можуть на 9-й поверх добиратися, а щось до цього в нас не доходили руки. Я думаю, що в об'єднаній громаді яка буде утворена, будуть і фінансові ресурси для того, щоб ці питання, які стоять нагально, і потім буде воно як показовий приклад для інших громад. Я думаю, що сільським головам буде легше працювати з населенням. Вони скажуть, дивіться, Мироновка об'єдналася. От в Яхнах є позитив, в Мироновці є позитив, в Центральному є позитив. А чого ж ми повинні стояти осторонь цих проблем і чому нам не йти в Мироновську міську громаду? Я думаю, що це буде весомий аргумент у цьому плані. І воно в перспективі все-таки буде в нас, не буду я тією особою, який розвалює район. А я думаю, що ми його збережемо, той район, у тому форматі, відповідно до того перспективного плану, ми його збережемо і будуть тільки поліпшення і покращення для нашого району. Оце мені що хотілося висловити. Я вже так і за те, і за 23-те. Вроді то ми все... Ну що, в перспективах, звісно, в перспективах ми в цьому році дуже багато зробили для благоустрою. Ще, напевно, такого року удачного не було, тому що ми зробили десь близько до 10 доріг в асфальтно-бетонному покритті. Такого не було, напевно, навіть в лучші часи фінансового розцвіту Мироновського району. Ми також майже 2 мільйони виділили коштів на Мироновка житло. Ви бачите, що ми вже закупаємо нову техніку. Ми ще ждемо 5 одиниць техніки, вже є рішення Ради Київської про передачу безкоштовно нам, тому що ми готувалися до цієї об'єднаної громади, ми не лежали зложа руки. І я і сільський голів убіждав, що все-таки в нас є і Мироновка світло, така організація, тому що ну, на селі зараз програма освітлення дуже широко в нас пішла. І ви бачите, що ліхтарі і везде, але ж їх треба обслуговувати, о, ці ліхтарі, тому що лампочки мають свої свойство перегорати, треба міняти, треба провода там старіють і так далі, тому подобне, то у нас у Мироновці є така можливість надати спромогу. Також буквально тиждень назад я завіз документи на подачу документів на Мінрегіонбуд і Мінекономіки про продовження фінансування нашого сміттєзвалища. І як ми зробимо те, що ми плануємо там зробити, ми будемо спроможні тоді приймати сміття із тих населених пунктів, які війдуть в об'єднану громаду. І ми будемо вже цивілізовано підходити до цього питання. Ми поставимо там сортувальну лінію на 6 робочих місць, 6 столів. Ми майже більше 50% сміття будемо відбирати. Ми будемо його пакувати, у нас буде прес, який будемо, ми ще на сміттю будемо і гроші заробляти. Ще дуже багато з населенням прийдеться працювати по централізованій вивізці сміття. Там ну, багато-багато планів є, є ще що робити. Повірте, аби було тільки фінансування, аби було фінансування. Ми в цьому році попрацювали дуже добре, ми майже на 95% використали вже бюджет розвитку. Я думаю, що якщо б ще такий бюджет розвитку у нас був, як є, і ми б це й освоїли до кінця року, тому що планів дуже багато. Ми в цьому плані працюємося, ми навчилися працювати по-новому, проведення цих експертиз, проєктно-кошторисної документації, все остальне.
Я вам скажу, ми навіть підказуємо і сільським головам, тому що ну, у них трохи в цьому плані і навчання, і все остальне, то до нас звертаються, ми радимося, як що зробити, як краще зробити. Ми вже працюємо в тому плані, щоб надавати послуги і Івановці селі, об'єднаній громаді. Так що ми допомагаємо їм у цьому плані, тому що сільський голова дзвонить, там молодий сільський голова, він перший термін. Він питається нас, ми йому підказуємо, в нього виходить це. І це дуже добре, якщо такий населений пункт крупний війде в нашу громаду, тому що він теж розташований на трасі, там є відповідні заправки, є відповідні надходження. Це село не бідне село, це одне із більших сіл. Ну, Медвинська громада вже відійшла, це на сьогоднішній день одне із більших сіл у Буславському районі. Так що ми працюємо в тому плані, працюємо на те, щоб наша громада була міцна і фінансово, і по наданню адміністративних послуг було гарно людям, і вони були довольні. Ну, в цьому плані працюємо. Останнім часом миронівчани занепокоєні якістю питної води. У зв'язку з тим, що були такі розмови, що була забруднена річка Русь, що можете підтримати? Ну, дивіться, по цьому питанню я, як міський голова постійно, а це наше комунальне підприємство Мироновка водоканалу, яке забезпечує Мироновку питною водою і стоками, приймає стоки. В цьому році те, що були забруднення, але ж ви знаєте, що ми поставили нову установку очищення, яка очищує гіпохлоридом, це вже не хлором, він не такий вредний, хоча 80% України очищує ще хлором. Єдине, що були проблеми по якості питної води, в принципі проблем не було, тому що ми беремо забор, якщо санстанція, там, ну не санстанція, а продслужба і от продслужби лабораторія, яка знаходиться в більшій санстанції, це ветеринарна служба, ви знаєте, яка, на яку поставлені завдання зараз контролювати, і ті обсяги, то вони беруть періодично, то ми постійно беремо. І наша вода ще ні разу не було, щоб до критичної означки була по нормам Санпіна. Тобто наша відповідає вода, навіть вода в криницях, брудніша, ніж наша вода, тому що вона контролюється, там то додається якість, то очистка. Єдина, що була проблема, ви знаєте, це загальноукраїнська проблема. Це буквально місяць назад, коли в нас встановилося останнє підприємство, яке випускає хлор і гіпохлорид, і була проблема з доставкою хлора на Україну. І от хто мав якісь запаси певні, та й утримався. А хто не мав певних запасів, то, звісно, критична була ситуація по Україні, це везде озвучували. Ну, у нас такі запаси були, ми з цієї критичної обстановки вийшли нормально, ми не попереджували людей про те, що у нас технічна вода, що її не можна використовувати як питну воду. Да, є певні, ви ж розумієте, що ми верхній забор води беремо, є певні проблеми з вкусовими якостями води. Але те, що ми до критичного рівня, до того, що посіють якусь епідемію або епізодів по даному питанню, у нас такої критичної ситуації не було у місті. Це я всім говорю. І якщо нашу водичку скип'ятити, то її можна пити. Звісно, так вона по вкусовим якостям трошки не відповідає, тому що це річкова вода, ще ми не такої системи очистки нема. Ну, ми над цим планом працюємо, і місто буде працювати над тим, що може артезіанську скважину якусь зробити на те, щоб водичку використовувати, щоб вона була лучше по питним якостям, або вже тоді суперсовременну систему очистки якусь робити. Я думаю, що в цьому плані ми будемо працювати. Хотілося б завершення поздоровити наших миронівчан і всіх жителів Мироновського району, і всю Україну з нашим святом. А це 23-го буде День прапора, ви знаєте, а 24-го – День Незалежності. Мені хотілося привітати цим всіх святом, тому що як-не-як Україна, ви знаєте, що скільки тисячоліть йшла до цієї незалежності. Нам дуже тяжко вона давалася, ця незалежність.
Ми маємо зараз на сьогоднішній день, наші захисники обороняють рубежі нашої України, які на сьогоднішній день в окопах, яких обстрілюють. І я кожен день слідкую за цими новинами. От сьогодні за сутки 7 обстрілів, але добре, що нема ні поранених, ні вбитих, а є й похоронки, і в нас є такі факти приведені. То мені хотілося б побажати всім нашим миронівчанам здоров'я, достатку, сімейного благополуччя. І щоб скоріше в нас мир наступив, щоб наші діти і онуки не гинули на цій війні. І щоб наша Україна відстояла незалежність, щоб вона відбудувала економіку, щоб наші діти не уїжджали працювати у Польщу, у ту ж Германію, у ту ж Росію за лінним рублем, а щоб наша економіка була спроможна утримувати наших громадян. А ми, як влада, будемо все робити для того, щоб нашим жителям жилося комфортно, а робити нам дуже багато є роботи. У нас є і маслозавод, який на сьогоднішній день, ви знаєте, що вирізали його, є територія, треба буде залучати інвестиції. У нас є і сахарний завод, який ми зараз судимося, скасовуємо державну реєстрацію на державний акт, судовий позов. У нас на скасування, щоб перейшла ця земля до міської ради, тому що вона знаходиться в оренді. Є державний акт на постійне користування цією земельною ділянкою. Є питання і по нашому автоагрегатному заводу, треба теж шукати інвесторів, а це робочі місця, це ті ж заробітні плати, так що руки на мету. Всіх вітаю святом незалежності. Я думаю, що таки ми будемо надіятися про те, що Україна буде незалежною, міцною державою, гарною. І от сюди, наоборот, будуть їхати, а не виїжджати. Далі у віснику виступ начальника Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Олега Масла. Мої щирі вітання жителям міста Миронівка та Миронівського району. Сьогодні хотів би звернутися напередодні Дня незалежності нашої держави з приводу надбань. Можливо, щось десь не врахували ми в нашій роботі, нашого підрозділу, вірної мені аварійно-рятувального підрозділу. Що хотілося б сказати? На сьогоднішній день в нашому районі з початку року виникло 56 пожеж. Звісно, це багато. Трошки менше, ніж в минулому році. Але я хотів би сказати, що в цьому, мабуть, немає великої моєї заслуги чи мого колективу. Від чого залежить зростання чи спадання кількості пожеж? Залежить в першу чергу від самого ставлення людей, які проживають в нашому районі, в нашому місті. Залежить також від погодних умов. На сьогоднішній день я хотів би вам сказати, що не суттєво зменшення кількості пожеж, але воно існує. Хотілося б сказати про надбання, можливо, які ми робили всередині нашого підрозділу. Наш підрозділ сьогодні повністю оснащений сучасним бойовим одягом, сучасними касками, сучасним взуттям. Для чого це робиться? В першу чергу для того, щоб наші пожежні під час виконання своїх обов'язків були в небезпеці. Завдяки місцевій владі наш пожежний підрозділ сьогодні має компресор для закачки апаратів на стисненому повітрі. Нам не потрібно їздити сьогодні в Черкаську область або в сусідній район для того, щоб наші пожежні могли заходити за димне середовище і рятувати людей. Завдяки умілим рішучим діям моїх підлеглих сьогодні значно зменшені збитки під час пожеж. Збитки, які могли б зростати, якщо б не було пожежних рукавів, якщо б не була відремонтована пожежна техніка. Разом з тим, сьогодні з цією задачею ми справляємося і виконуємо її гідно. Я дякую за підтримку всім, хто розуміє наші складнощі, хто розуміє наші проблеми, хто виходить на зустріч нам. Хотілося б разом з тим нагадати, що буде кілька святкових днів державою забезпечених. Що мається на увазі? Люди будуть виїжджати до водойм, будуть відпочивати. Хтось захоче половити рибу, хтось засмажити якогось шашлика. Велике прохання місця відпочинку після себе залишати прибраними, щоб не було вугілля. Велике прохання під час купання в водоймах не пірнати одразу, а розкупуватися, поступово охолодивши тіло, і слідкувати один за одним. Дітей не залишайте, будь ласка, без нагляду.
дивіться за ними постійно, особливо, коли вони бавляться біля водойми. Я дякую всім за увагу. Вітаю вас усіх із наступаючим святом. Бажаю, щоб ці свята вам приносили лише задоволення і радість. І свято вас. Відпочиваєш з вогнем? Гаси багаття. Відпочиваєш на воді? Залишайся тверезим. Відпочивай безпечно. Служба порятунку МНС України. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні. 23-24 серпня – невелика хмарність. Без опадів. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 8-13 градусів тепла, вдень 23 серпня 22-27, 24 серпня 25-30 градусів тепла. 25 та 26 серпня – без опадів. Температура вночі 10-15 градусів тепла, вдень 25-30. Тож, хай Миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Будьте здорові і всього вам найкращого!